Середа, 10 лютого, Лос-Анджелес, Сполучені Штати Америки. Температура близько 31 градуса Цельсія. Тепла. 11 лютого, четвер. Ні, вже п'ятниця. Ні, четвер. Париж, Франція. Температура за бортом біля 5 градусів Цельсія. Той самий день, четвер, Москва, Російська Федерація. За бортом біля 0 градусів по Цельсію. Сніг лежить і 18 година нашої подорожі додому. Ще зараз 11 година, ми все ще в Москві. Наш план по Шуріку з Блаблакаром добратися в Київ провалився. І альтернативи якісь були, ми написали щось собі 5-6 людям. Де не просто в Київ, там в Суми, в Чернігів, навіть в Брянськ, в Гомель. Але на ніч нічого не їде, тому наш план такий, зараз їдемо на Київський вокзал. Дивимось якийсь може потяг нічний, там в Брянськ кудись їде. Якщо Україну перетинає, подивимось, то буде класно. А так, дуже не хочеться кентуватися цілу ніч на вокзалі, тому не вийшло в нас так швиденько добратися. Це традиція. Ну ось, як і очікувалось, ми взяли квиточка Москва-Брянськ. Будемо в 7 ранку там. Це краще, що ми не ночуємо на вокзалі. Да. І він такий в плацкартиках. Ще одне незаплановане місто в нашій подорожі. Місто славне, герой Брянськ. Ми сюди приїхали, щоб не ночувати на вокзалі. Ми переночували в плацкарті, в вагоні, комфортно, з постелькою. У них, до речі, новенькі плацкарти, це чудово. І ось такі ми зараз будемо дивитися, як можна добратися. Найкращий варіант це буде до Києва, якщо не до Києва, то кудись до Чернігова, до кордону. Я не знаю, що буде. Будемо дивитися. П'ятниця, 12 число, 12 лютого, Брянськ, Російська Федерація. У нас, в принципі, додалося ще одне місто незаплановане, і навіть ще одна країна незапланована, це Гомель. Бо до кордону не добратися, реально не добратися. Тут 200 кілометрів до кордону і нічого не ходить. Тому ми чекаємо 2,5 години до автобуса Брянськ-Гомель, а там вже будемо добиратися. З білорусами буде простіше, мабуть. По наших виразах обличчя все зрозуміло. Наш план такий. Ми через 2 години їдемо з Брянська в Гомель. Дорога займе годин 6, як мені сказали в касі. Хоча це 270 кілометрів. Потім з Гомеля вже набагато простіше добратися. Там є прямий в Київ. Можливо, попадемо, можливо, ні. І є також на Чернігів і з Чернігова, ну, ще годин 6. Тобто по попередніх оцінках ми десь приблизно до половини 11 вже маємо бути в Києві. Ну, будемо тримати в курсі. Ось ми в такому комфортабельному автобусі. 6 годин і ми в Гомелі. А там вже дасть Бог. Як Бог дасть. Вже віруючим стаю з такими подорожами. Ми зараз стоїмо на зупинці. Мали
стояти хвилин 30. Стоїмо вже хвилин 50, бо автобус зламався. На задніх місцях там автобуси алкашня сидить. Голосні люди, запахи пиріжків, пончиків, запахи села, в якому ми є. І, коротше, атмосферка не з самих кращих. Чекаємо, доки перекрутять шлангу. Автобус, в принципі, типа новенький там цей, але видно, обслуговування проходить прямо по ходу дороги, рейсу. Вас вітає місто Гомель. Ми приїхали цей автобус пекла. 6,5 годин, 260 кілометрів щось. Це виходить, 40 кілометрів за годину. Колоритної такої дороги. Ну, в принципі, зараз у нас або через 1,5 години буде автобус, або на Блаблакарі все-таки прокатнемося. Може з вітірком. 260 кілометрів до Києва. Ми вже дуже близько. І вже, я рахував, 39-та година нашої подорожі. З нашого виліту з Лос-Анджелеса. Тому... Уважаемые пассажиры, просим вас быть бдительными. Обращайтесь. Розпалені Старбаксом. А на вокзалі на полу каву з бутербродами, з котлетою і сиром. Бо цілий день нічого не їли і ніде немає нічого, щоб нормально купити. Га? Подарунок мені на день народження. Подорож по країнах СНГ. Подорож по країнах СНГ. Га? Не запланована. Рівень непередбачуваності, так? Як кава. Ненавиджу непередбачуваності тепер. Як кава. Ні, ну, ця кава з кавомашини. Хоч вона і в пластиковому одноразовому стаканчику, але вона вже з автоматом, вже круто. Остання частина нашої подорожі. Гомель, Одеса. Ми до Києва їдемо. Через 5 чи 6 годин ми маємо бути в Києві. Вже ніч. Ну що, можете нас привітати? Ми в Чернігові. Зараз я вам скажу. Зараз 10 година ночі по Києву. По Москві це 11. І рівно добу тому ми вже були на Київському вокзалі, чекали потяга в Брянськ. Десь за години 2 ми маємо бути в Києві, 2-1,5. А там вже можна вважати перша точка призначення. Приїхали весну. Київ, столиця України. Мінус 2 градуса по Цельсію. Вологість велика і тому така працівна. Да. Сьогодні в неї день народження. Вітайте. Ну, в принципі, що можна сказати? Після майже, не 3 доби, 2 доби дороги, навіть і такою погодою, але приємно, рідненький Київ, приємно. І нам приємно, що ми тут. Завтра Оратів, післязавтра Львів. І це вже... І тоді вже можна вихикнути. Не лякайтеся, що вже світло. Ми приїхали вчора в 12 ночі. Просто ми забули наш фотоапарат ще в автобусі в Чернігові. Ніщо не може піти так гладко, як у нас пішло. І виходить,
Ми так, через стреси, через все, ми забули записати відео приїзду, ну і там було ще темно. І виходить невеличка статистика. Статистика така, що 28 годин зайняло нас добратися з Москви в Київ. Більше, ніж добу. Вся подорож нас з Лос-Анджелеса зайняла 50 годин. Це з моменту виходу з дому в Лос-Анджелесі. Ось така виходить математика.